Ну що, друзі, звучить досить прикро, але обіцяний Путіним новий світовий порядок. Мир знаходиться в состоянии турбулентности, переживает кардинальную трансформацию. На смену прежней однополярной системе приходит новый, более справедливый многополярный миропорядок. Певною мірою дійсно відбувся. І хоча б тепер, можливо, світ усвідомить, не варто плекати жодних ілюзій, а чесно треба визнати, збудовані після Другої світової війни правила більше не працюють. Бо сьогодні все будується за принципом «хто сильніший і нахабніший, той і правий». Начнем с кадров из Монголии. Владимир Путин в Улан-Баторе. Почетный караул у трапа президентского Ту-204. Визит бункерного збожеволівшого діда в Монголію – це поки хоч і не жирний хрестик фломастером на організації під назвою «Міжнародний кримінальний суд», але дуже неприємний дзвіночок. Якось не хочеться, щоб кримінальний суд у Гаазі був лише для незначних фігур, а публіка пожирніше почувалась відносно безпечно. Але подобається нам це чи ні, та усе це дуже схоже на правду. Владимир Путин не арестован. Путин прилетел в Монголию, которая, напомню, признает юрисдикцию Международного уголовного суда. Это первый визит Путина в страну, подписавшую Римский статут с момента выдачи ордера на его арест в марте 23 года. В Гааге против него выдвинули обвинение в незаконной депортации детей из Украины в Россию. Бо ж до цього так само були помножені на нуль ООН, Червоний Хрест та інші імпотентні організації, які руками бігають навколо трупів мирних людей з криками про глибоке занепокоєння. Шкода, проте на інше вони, вочевидь, не здатні. Пресс-секретарь Международного уголовного суда Фади Эль-Абдалла подтвердил, Монголия обязана арестовать Путина, однако в Кремле уверены, что этого не произойдет. У нас нет такой проблемы на повестке. Это нет именно с Монголией или, в принципе, другие страны? Именно с Монголией. И нарешті варто визнати, что на сегодняшний день у світі немає правових механізмів, здатних зупинить абсолютне зло. Так, щоб після прильотів КАБів у тому ж Харкові діти перед самим навчальним роком не лежали без голів. Бог! Ти б***а! Ти б***а палку, щоб вдома! Российская армия сбросила на город управляемые авиабомбы. Одна из них упала на детскую площадку, там погиб ребенок. А тому особисто ми не бачимо жодного сенсу надто сподіватись на все це глибоке занепокоєння. Нехай і надалі бояться ескалації і втираються після чергової Монголії. Набагато ефективніше зосередитись на підтримці української армії. Напевно, єдиної сили, яка зараз здатна зупинити путінський неорейх. І ми говоримо без жодних перебільшень чи непотрібного пафосу. Самообман у нинішніх реаліях – це шлях в нікуди. Однак суть у тому, що роки йдуть, а прогрес і розвиток ЗСУ очевидні. 158 беспилотников были сбиты сегодня ночью над регионами России. Как утверждает Министерство обороны, это крупнейшая атака дронами с начала войны. 24 лютого 2022 року ми не могли навіть мріяти про удари вглиб Росії. А тепер аеропорти, нафтобази, різного роду стратегічні об'єкти палають там тупо щодня. Шахід, бомб, по агресу, все, в'їбало. В'їбало, в'їбало, в'їбало. Тебе, зай. Очевидцы по всей России снимают летящие беспилотники. В Москве горит нефтеперерабатывающий завод, а под Тверью гидроэлектростанция. Это тоже результат атаки невиданного до сегодняшнего дня количества украинских дронов. Больше того, неабияк тішить той факт, что войну начинает відчувати не лише российская глибинка, а и Москва. Вон, ебать! Произошла одна из самых масштабных попыток атаковать Москву с помощью беспилотников. Все, сейчас попал. Так встретили 1 сентября, день нефтяника, жители Капотни. Это район Москвы, где находится крупнейший налогоплательщик столицы – Московский НПЗ. Думали, что у повній безпеці? Усе навколо горітиме, а вони недоторкані. А тепер доводиться не лише прокидатися під вибуха і усвідомлювати, як сильно усі ці роки брехали глибинному народові по телевізору. Наприклад, про непробивне та найкраще у світі ППО. У нас, в общем-то, лучшее ПВО, это признают все. Все наши комплексы там, и начиная сейчас вот С-500 на подходе, С-400, 300, БУК, ТОР, Панцирь, все
очень эффективное оружие. Что и казать, коли пропагандисты у студиях навіть натовский гиперзвук языком сбивали. У нас есть уже системы, которые даже перехватывают гиперзвук. А виявилося, що ні про який гіперзвук не може бути мови. Бо ж проблемою для столиці Росії стають навіть звичайні безпілотники. Лише послухайте, як обурюється рандомний Ванюша. Мужики, збейте його! Пошел в ліс. Нічого себе. Вочевидь, він думав, що українську пташку будуть збивати чимось надточним і високотехнологічним. Але окрім додікови з калашами якогось іншого ППО в цій частині Москви не знайшлося. ПВО, вони з автоматів щось стріляють, от інтересно. І як ці малахольні з такими реаліями зібралися з НАТО воювати, а вони ж голови підняти не встигнуть, а половина Москви та області вже у руїнах лежатиме. А знаєте, що показово? Ми розповімо. З кожною атакою України, з кожним подібним прильотом у душах Z-патріотів закрадаються серйозні сумніви. Вони нарешті починають включати мозок і ставити правильні питання. Несколько мыслей по поводу массового налета БПЛА на российские регионы. Летели больше 150 БПЛА одного типа. Это значит, что у врага налажено массовое производство. Неважно, на Украине ли, на заводе, скажем, Антона, в какой-то из стран НАТО, например, Латвии, которая обещала открыть такое производство. Важно другое. Где есть база для массового выпуска 200 БПЛА дальнего радиуса действия, там выпустят и 1000. И они одновременно полетят. Ще трохи і доведеться визнати, що на федеральних каналах знову збрехали. В воєнном отношении выполнить те задачи, которые поставлены, достаточно легко. В общем-то, они сейчас и выполняются. А демилитаризация, военно-промышленный комплекс Украины фактически разрушен. Естественно, он погиб. И все остальные задачи, в общем-то, выполнить достаточно легко. Ні, український ВПК не знищений. Навпаки, він розвивається семимильними кроками. Безпілотники, ракети – все це вже є. А буде ж іще більше. Лише погляньте на ці занепокоєні хлібальці штатних бомбарів. Які ж дитячі відмазки вони ліплять. То, що Зеленський говорить о том, що вони начали розробляти ракети балістичні наподобі нашого «Іскандера» і так далі, это полная ложь. В каком смысле? У них нет таких мощностей сейчас для того, чтобы это делать. Здесь нужно обратить внимание на эти слова, потому что, скорее всего, эти ракеты, которые просто вместо Made in USA будут написано Made in Ukraine. Зрозуміли? Виявляється, Україна сама нічого не виготовляє, а просто на американську техніку клеїть свої наліпки. Тобто взяли українці Атакамс, розмалювали в жовто-сині кольори, і ось вам Грім-2 вийшов. Як ми раніше до такого не дійшли? А що так можна було? І будуть, я не знаю, в цвіта українського флага покрашені, але вони явно або американські, або англійські, неважно, або французькі. На це потрібно звернути увагу. І ще раз, це ж не стендап-камеді. Подібну дичину в Росії реально показують по телевізору. Якщо хто забув свого часу, дегенерат Сальдо вже озвучував схожі фантазії. Тільки тоді Україна на британських ракетах начебто слово «кінджал» повинна була малювати. Режим Зеленского готовит удар по базам, которые находятся в Польше, и хочет это преподнести. Сейчас они переделывают ракеты дальнего действия, которые им натовцы дали. Специально наносят на них российскую маркировку для того, чтобы ударить по Польше и таким образом потом обвинить Россию. Тобто пропагандисты вкотре поцілили божою росою холопам просто в очі. І це не лише тема українського ВПК стосується. Здається, що вони буквально змагаються у тому, хто яскравіше проб'є дно. Чого лише варті ось такі перли? Да. Ви з ума сошли? Ми що, хотімо з НАТО воювати? Путін неоднократно заявляв о том, прямо всім проговаривалось. Вторжения в Україну не буде. Неоднократно заявляв. А у нас, а у нас не було вторжений на Україну. Александр Николаевич. Так. А у нас не было вторжений на Украину, Александр Николаевич. Что правда? Не было никакого вторжения России в Украину. Від такої, прости господи, с***ни, ошалили навіть російські експерти. Вот вы с 24-го Путин говорил, что мы оккупировать не будем. И тут слід зазначить, что рівень недовіри до державних ЗМІ у Росії зростає с кожним днем.
Якщо раніше вся величезна країна завмирала під час кожного ефіра Соловйова, то після останніх прильотів, і особливо після подій у Курській області, у пропаганді стов полетіли шишки. Люди, повірте, то, що говорять по телевізору, це неправда. Там все одна лож. Ще вчора закривати програми на федеральних каналах закликали лише рядові зет-патріоти. Только по телевизору у Скобкина. Все, заебись, мы идем, мы налево, мы направо, мы летим, мы побеждаем. Вот вам, сука, результат вашего пи***жа телевизионного, сука. Закрывайте свои каналы, ебучи. Але тепер останкінським крикунам привселюдно відмовляються вірити навіть депутати партії влади. Подивіться, наприклад, як заспівав одіозний депутат Фьодоров. Лише нам здається, що він не особливо довіряє заявам дурня Апті Ослолюбімова. Якщо ви обратите внимание, ни о каких трех днях по выкидыванию войск НАТО с территории Курска нет. Губернатор объявляет, что еще 10 сел эвакуированы. Ну слушайте, ну если нет наступления, зачем эвакуировать село? Погодьтесь, правильні, а головне – логічні ж запитання. Бо якщо все так добре, і українську армію нібито нищать. Продвижение противника вглубь территории на Курском направлении остановлено. Операция будет завершена разгромом противника и выходом на государственную границу. То нащо тоді закривати для в'їзду та виїзду аж Курчатов? Курчатов закрит, спеціальним рішенням, віддільним, доповнительним закривається. Тобто там вводиться особий осадний режим по своїй суді. Помните, 41-й год Москва на осадном положении. Вот такой аналог, только мягкий. Это что означает? Это означает, что бои двигаются в сторону Курчатова, да? А правда в тому, що між реальністю та пропагандою бездонна Маріанська западина. І якщо ви витратите час і почитаєте російських військорів, то одразу зрозумієте, що в Курській області Росія як втрачала, так і втрачає території. Ініціатива здесь поки за противником. На одному із участків йому удається поджимати наші позиції. І пусть і медленно, но двигаться вперед. Это район между Малой Лохней и Мартыновкой, где, похоже, он после взятия под свой контроль русского Поречного занял и находящийся рядом Черкасское Поречное. А підопічні Путіна і Білоусова, щоб зупинити просування ворога, змушені закидати авіабомбами своїх людей і свої ж населені пункти. А я бы решил эту проблему по-ходоренковски, если он говорит, что легко. Я бы обратился к авиаторам, говорю, ну подгоните мне, пожалуйста, три ФАБа пятитонника. Чего я буду мучиться с этим селом? Да? Бросил и пошел. І дуже смішно з такою реальністю спостерігати жалюгідні кривляння убогих останкінських бомбів. Вони у своєму божевіллі дійшли вже до того, що негативний забіг у Курській області називають справжньою перемогою. Подумаєш, сотні тисяч біженців, подумаєш, злиті міста та села. Зате у Курській області, виявляється, ЗСУ в пастку заманили. Российское командование заманило Зеленского в ловушку. И без серьезных потерь с Курской земли ему не уйти. Очевидно ж, у пастку. Ми, до речі, такі самі тексти вже колись чули. А знаєте коли? Осінь 2022 року. Коли окупаційна армія у Харківській та Донецькій областях бігла так швидко, що примудрилась здати майже 300 кілометрів території за кілька тижнів. Хлопам у цей час теж розповідали про хитрий план і про пастки. Всі українські пабліки забиті інформацією побед освобождених сіл, які були зарані підготовлені під це. Втянув фактически на кілометрів 15 внутрь противника, і ми бачимо, як вертушки перебрасують і фактически закривають, створюючи котел, в якому буде уничтожена одна із останніх групіровок ВСУ. Сьогодні можна сміливо запитати, як там пастка? Багатьох упіймали. І повірте, друзі, це щастя, що куратори інформаційної політики в Росії наполегливо не хочуть вчитись на своїх помилках. Що ж, нехай і далі впарюють дичину про пастки, швидку перемогу і вихід до польського кордону. Як має виглядати наша перемога? Тобто, де ми повинні там зупинитися або не зупинитися? Як вважаєте? Ну, я, наверное, принадлежу к большинству тех, кто считает, что наша победа – это, собственно говоря, выход на российско-польскую границу. Не сегодняшняя конфигурация фронта нас может устроить. Переговоров быть не может, мы всегда об этом говорили. Фронт ВСУ
начинает все больше трещать. Он напоминает, знаете, такой спелый арбуз. Нужно еще усилия, и тогда он может начаться раскалываться. Ну, а бачили, чекають смішні всією Україною, коли лусне український кавун. Проте, якщо фронт у цей час просуватиметься вглиб Росії, то замість українського кавуна запросто може затріщати російський горіх. Бунти в стилі Пригожина всі вже бачили. І щось нам підказує, що з кожним новим разом протести ошуканих і незадоволених всередині Росії будуть не лише сильнішими, а й кривавішими. А ми продовжуємо насолоджуватись тим, як все ж таки майстерно Путін вміє принижувати росіян. У порівнянні з цим титаном жодні міфічні бендеровці чи то західні спецслужби і поруч не стояли. Вони не заінтересовані в прекращенні бойових дій. Тому вони учинили ось цю провокацію в Курской области. Результат известен. Уверен, что и эта провокация провалится. Ну и возникнет после этого, мне кажется, возникнет и желание действительно, не на словах, а на деле, переходить к мирным переговорам и решать эти вопросы мирными средствами. Це, до речі, класичний приклад із заявленої теми. Справа в тому, що вже цілий місяць пройшов із тих пір, як Курська область у своїх колишніх кордонах фактично перестала бути частиною Росії. На сьогодні нами взяти під контроль 1294 квадратних кілометри території, 100 населених пунктів, розміщених на цій території. Також ми существенно поповнили обмінний фонд. А це значить, що бойки перших днів про заблокованих бойовиків. В Рио губернатора Курской области Алексей Смирнов прокомментировал информацию о боях на границе. ВС РФ не допустили прорыва врага на территорию России. Вилізли Кремлю боком. Кордони ядерної наддержави прорвали, але ані Путін, ані Білоусов, ані Герасимов адекватно відповісти так і не змогли. І тепер з Росії не знущається лише лінивий. У тій самій Суджі майже всі європейські та українські журналісти вже побували. Ді Суджа ed è sotto il controllo delle forze ucraine. І зараз ми знаходимося в Суджі саме в той історичний момент, коли героям слава! Коли російський триколор паде на землю. А дехто здатен лише безпорадно трусить кулачком. До того ж, як свідчить російська народна мудрість, біда не приходить одна. Окрім втрати території, скрепні місця останкінських пропагандистів тріщать ще й тому, що ключові союзники Росії, незважаючи на Курську область, спокійно собі їздять в Україну. Одним от настораживающим мене признаком, таким не дуже хорошим, на мій взгляд, явився, ну, колебання серед наших партнерів. От этот візит Моді на Украину, а еще больше визит министра обороны Индии в Соединенные Штаты, где они подписали соглашение о продолжении военно-технического сотрудничества. Партнеры наши, особенно сказалась Курская операция, безусловно. Простыми словами, у Путина и на внутрішньому, и на зовнішньополітичному фронті біда. Тут і виникає питання, що повинен робити великий начальник у такій надзвичайній ситуації. Імовірно, і це мінімум, створити і очолити якийсь антикризовий штаб. Щодня контролювати ситуацію на фронті, допомагати сотням тисяч ниючих біженців. От хожу, позорюся, я жила завжди обезпечена, у мене, слава Богу, все було. Тепер я вимушена себе переодеться і скати. У нас нічого нету, ми приїхали голою, все. Дома все осталось, лошадь сдохла, поросята тоже. Все люди говорят, что власти нас просто бросили. Наша местная администрация нас просто бросила, и все. Врут по телевизору, врут, твари врут. Проте це лише теорія. На практиці Путін, у очевидь найкризовіший момент для сучасної російської історії, не придумав нічого кращого, ніж влаштувати гастролі по всіх можливих і неможливих усь задрещенськах. Російська авіація свою ж Курську область бомбить, а діду цей час то з Кадировим у тірі стріляє. То світить пикою на батьківщині Шойгу в ТВ.
Цікаво, що цього разу Кужегетича Путін із собою не взяв. Певно, посварились дружбани, ну не поділили розпилені в Міноборони гроші. Втім, зараз мова все ж таки про інше. Бо неважливо, був Путін з Шойгу чи без нього, набагато цікавіше вже звичне безпардонне приниження місцевих холопів. Това занимает первое место в нашей стране по запасам нефти. Это почти 30%. Основной отраслью экономики остается добыча полезных ископаемых. Открыто более 1000 месторождений. Здесь большие запасы угля, золота, серебра, меди и лития. І це при тому, що Республіка Тива – це один із найбідніших, якщо не найбідніший, регіон Росії. Хто не вірить нам, може переконатися у цьому на основі російської статистики. Самый высокий уровень бедности Росстат зафиксировал в Ингушетии – 27,7%, в Тыве – 23,5% и Карачаево-Черкесии – 20,6%. Головна причина злиднів у Тиві – це банальна відсутність роботи. Це в окупованих містах України Росія іспанського плеча та перед купою камер відкриває для аборігенів якісь заводики. Челябинская область откроет в ДНР стекольное производство. На Донбассе запустят производство по выпуску пластиковых окон. С таким предложением выступил Алексей Текслер во время визита в Донецкую Народную Республику. А ось Тива за більш ніж 20 років Путіна при владі ні про що подібне навіть і не мріє вже. Місцеві прямо кажуть, незважаючи на величезне бажання та працьовитість тутешніх, заробить гроші просто нема де. Роботи у нас почти нету. Да ну, откуда деревня работает? Котом занимаемся и все. Ну, огород некоторые держат. Ну, в основном скотоводством занимаются и все. Раньше хоть колхоз был, так работа была. А колхоза не стало, какая работа? Бывает под колымки, по какие-то там, где-то дрова поколоть, поскладывать. Ну, деревенская жизнь, что поделаешь. Залучить инвестиции в регион могло бы покращение логистики. Адже з урахуванням нинішніх доріг та кілометражу виготовляти щось у Тиві просто невигідно. Це в Крим через окуповані регіони Донецької, Запорізької та Херсонської областей Кремль за рік залізницю може збудувати. Встановлена железна дорога від Ростова до Донецька, до Маріуполя і Бердянська. Ми продовжимо цю роботу. Це, я думаю, дуже позитивно скажеться на логистики, на всех, скажем так, сообщений между Большой землей, Крымом, Донецкой, Херсонской, Запорожской областью. Это вот абсолютно прямое свидетельство того, что никто не брошен, цели четко, очевидно, очерчен, і їм їх ми будемо добиватися. А більшість жителів Тиви в 21-му сторіччі потяг бачили, хіба що по телевізору. Витрачатись на тих, кого Москва щиро вважає третім сортом, у Путіна в планах не було і нема. Нагадаємо, понад 10 років тому бункерний дід особисто брав участь у будівництві першої залізничної гілки в регіоні. Глава правительства забив символічний костиль на місці будущої станції Кызыл-Пасажирская, від якої починається железна дорога. Однак ті кінокамери вимкнулись, будівництво тут же припинилось. А закладений у ті дні костиль став з одного боку місцевою пам'яткою, а з іншого – дуже яскравим символом усіх путінських обіцянок. К целебному источнику Бобры на окраине Кызыла приезжают отдыхающие и молодожены. Здесь люди фотографируются на фоне еще одной достопримечательности – памятного камня на железнодорожных путях. Символический гвоздь в это полотно забил президент Путин. С тех пор не построено ни одного из 400 километров дороги, которая должна была связать Тыву с Транссибом. Як то кажуть, не жили добре, нема чого і починати. Саме під таким девізом московські окупанти господарюють у Тиві. Хоча саме слово «господарюють» все-таки не зовсім вдале. Бо в плані господарювання виходить будувати хіба що музей Шойгу. І, як ви розумієте, за життя останнього. В трех часах езды от Кызыла живут 10 тысяч жителей. В конце мая 2015-го тут открыли дом-музей семьи Шойгу. А на решту традиційно не вистачає грошей. Правильно, нашим місцевим жителям ще щось окрім музею колишнього найкращого дружка царя. Хоча особливо жалюгідні холопи перед камерами примудряються заливати, мовляв, музей фанерного маршала надає тувинцям енергії та сил. Зарядиться енергетикою, помедитувати, осмислити життя, тому що це
сакральное место. Здесь родился человек, да, который рождается в масштабе личности, это планетарного масштаба. Зазначим, что настільки жалюгідних генератов та підлабузників у ТВ не так багато. Переважна більшість людей давно не чекає ні від Путіна, ні від Шойгу, ні від влади загалом хоча б якоїсь допомоги. Холопи зайняті національним видом заробітку, а саме струганням непотрібних дітей. Тобто дітей, яких батьки народжують заради грошової допомоги. Тува на першому місці в Сибірському федеральному окрузі по рождаємості. Ось чому всі крики та верески про демографічний бум у ТВ – це скоріше погана новина, ніж хороша. Звісно, кожна нова дитина дозволяє сім'ї якийсь час їсти і, скажімо, купувати вугілля, аби не замерзнути взимку. Люди годами живут без электричества. Граждане не могут позволить себе купить тонну угля. Денег хватает на 1-2 мешка топлива. Та зазвичай, за рідкісним винятком, усі ці діти своїм богом бігають. Багатьох ще до повноліття вербують місцеві наркокартелі. Бо Тива була і залишається основними воротами, де наркотики із Азії заходять на російський ринок. Республіка Тива давно признана основним поставщиком наркотиків рослинного походження. Масштаби наркобізнесу в регіоні такі, що у в'язницях опиняються навіть представники влади. Пресечена діяльність членів преступної групи, організувавших канал збиту наркотичних средств. Один із них є сином високопоставленого чиновника органів влади Республіки Тива. Звісно, останніх, як правило, виходить відмазати від в'язниці, а ось звичайні тувінські діти. Іноді опиняються там цілими сім'ями. І як би парадоксально не звучало, але така незавидна доля – це далеко не найгірший варіант. У в'язниці хоча б не дають безмірно пить. Бо залежність від горілки – це ще одна глобальна проблема найбіднішого регіону Росії. Сьогодні це одна із найбільш острих проблем в нашій республіці. К сожалению, Тува вошла в число неблагополучних регіонів по заболіваємості алкоголізмом і наркоманією. Гуляючи столичним Кизилом, ви будете в шоці від кількості п'яних просто на узбіччі доріг. Нічого незвичайного. Вся річ у тому, що тувинці, як і багато азіатських народів, генетично погано переносять алкоголь. Залежність формується практично одразу. Один із самих доходних бізнесів в ТВ – продажа алкоголя. П'ють в ТВ много. Більше, ніж во многих других регіонах. Многі об'ясняються тим, що у них немає роботи. І... Они так утоляют и как бы уменьшают свои эмоции, как бы горе. Работать никто не хочет. Вот сейчас маленько грибы еще собирают, да, пропивая деньги. И все. І очевидно, що алкоголізм у поєднанні з бідністю закінчується або, знову ж таки, в'язницею, або на кладовищі. У будь-якому місцевому готелі вам рекомендуватимуть не виходить на вулицю у темний час доби. Тут кримінал постійно. Тут неблагополучні люди живуть. Вечером тут опасно було проходити. Опасно проходить по этим улочкам, потому что непонятно, кто где живет, откуда кто выскочит. Ну и что тут скажешь? Ай да Путин, який же классный у тебя вийшов русский мир. Але, очевидно, царя таке життя холопів повністю влаштовує. Ось чому після приїзду до ТВ замість допомоги аборігенам Путін почав знову розповідати про Україну. І це вже просто за межею добра і зла. Почали створювати на цій території, на території України, фактично бази, почали подавляти все, що зв'язано з російським язиком, з нашою культурою, з історичною пам'яттю. Почали створювати з України анклав антиросійський. Тобто у бункерного пудала цілий регіон живе за межею бідності. Місцеві прямо на камеру зізнаються, мовляв, звикли жити навіть без мінімальних зручностей. В туалет ходимо на вулицю, топимо баню і моємося в бані. Якщо літом це, в принципі, терпимо, то зимою це крайне неудобно. А діти, як стверджують деякі тувинці, ростуть немов у 18 сторіччі. Власть це мама по собі, жителі самі по собі. Вот мы как будто бы живем в каком-то, не знаю, в 18 веке, когда приходится ведерками таскать на улицу людям, да, чтобы септик не переполнялся. І от яким же ж треба бути божевільним, відірваним від реальності дегенератом, щоб за таких умов розповідати людям страшилки про українців, а? Просто перейшли к реальному строительству там иностранных военных баз и так далее. Начали подавлять, повторяю, людей, которые хотели нормальных отношений с нашей страной. Мы не можем позволить себе, чтобы у нас под боком создавали враждебные структуры, которые вынашивают агресивні плани в отношении нашої країни. Ось вони послухають зараз про антиросію, і вмить в багатоквартирних будинках перестане смердіти фекаліями. Запах, вот это зловоние летом просто нереально невыносимо.
Вы понимаете, вот идешь, у нас квартира угловая в этом доме, и получается, я когда готовлю, закрытый у нас полностью балкон, вот как здесь, и запах идет на кухню, тут и продукты, и все, а жара, все лето жара, и у нас невыносимый запах в квартире. А ще з'явиться гаряча вода, яка в 21-му сторіччі для ТВ справжнє диво. А гарячі води нам не стали подавати, тому що у них сломався котел, у них нет денег тепер. Ну, які мої проблеми, що у них нет денег. Тепер води гарячі у нас нет з 21-го года. Розумієте, рівень. Мільярди доларів на ракетні удари по Україні у Путіна є, а своїм громадянам роками котельні полагодити не можуть. А тому сидять немиті халопи з озером із фекалій біля будинку і з пляшкою горілки в холодильнику, а їм по телевізору про велич країни розповідають. Сказати, що це просто знущання зі своїх, це нічого не сказати. Але пріоритети царя всім добре відомі. І поки ті ж самі тувинці не змусять владу, ну хоча б мінімально їх поважати, нічого в житті цих росіян не зміниться. Як ви знаєте, друзі, щотижня ми розважаємось викриттям російських фейків, і сьогодні буде саме такий день. Тим більше давно доведено, що чим більше у Росії проблем на фронті, то надмірнішу кількість брехні та відвертих маразмів видають на гора федеральні канали. Абсолютно на серйозних щах. Можливо, хтось запитає, які ж у Росії проблеми на фронті? А ми розповімо. Незважаючи на обіцянки Герасимова та свіжі перли Путіна, продвижение противника вглубь территории на Курском направлении остановлено. Операция будет завершена разгромом противника и выходом на государственную границу. Учинили вот эту провокацию в Курской области. Результат известен. Уверен, что и эта провокация провалится. Украинская армия уже месяц впевнено займає величезні території Курской области России. І якби в Москві не намагались відволікти глибинний народ, все одно по імперському самолюбству зет-патріотів завдано страшного удару. Українські воєнні в Курській області замкнули котел, в якому оказались около 3000 російських солдат. Менее чем за місяць ВСУ удалось взяти під свій контроль більшу площадь, чем Россия захватила за год наступательных действий в Украине. Со времен Второй мировой войны это первый случай захвата российской территории иностранными вооруженными силами. Особливо тому, що всі бачать публічну брехню навіть на рівні президента. Буквально днями Путін громив язиком українську армію на Курщині. У противника нічого не вийшло. Ну, во-первых, наші вооруженные сили стабілізували ситуацію і почали постепенно видавлювати його з приграничних територій. У той час як фронт, навіть зі слів російських військових, рухався в інший бік. Если так все хорошо, то почему вчера к ночи были бои с ДРГ на трассе Льгов-Курчатов? Если у нас колоссальное превосходство во всем, то почему противник давит на многих участках и продвигается, в том числе пытаясь отрезать пути логистики для нескольких районов? Ще більше підгоряє у скріпоносців від того, що Сили оборони України, по суті, показали російському генштабу на практиці, як потрібно створювати санітарні зони. Божан Анцована, санітарна зона у Харківській області. Ми вынуждены будем в какой-то момент, тогда, когда посчитаем целесообразным, создать определенную санитарную зону на сегодняшних территориях, подчиненных киевскому режиму. Когда Владимир Путин говорит о санитарной зоне для Белгорода, Харьков уж мы никак не обойдем, не оставим его без внимания. З тріском провалилась. Більше того, українська армія, а саме третя штурмова бригада, навіть провела у Харківській області контрнаступ, відбивши кілька кілометрів території. ВСУ об'явили о контрнаступлении в Харьковской области Украины. Третья штурмовая бригада взяла под контроль район обороны, а также опорные пункты российских военных. Продвинулись вглубь фронта почти на 2 километра. Проте в России вдавали, мовляв, жодних проблем ни в Курске, ни в Харьковской областях нема. А будь-які факти одразу перебивалися криками «А ось Покровск!». Зеленский заявил, что у него, значит, на Покровском направлении чрезвычайно сложная ситуация. Чрезвычайно сложная ситуация у человека на Донбассе, а он заходит на Курск. ВСУ сдают каждый день по несколько населенных пунктов. И вообще-то российская армия находится в 8 километрах от города Покровска. Пропагандисти навіть дійшли до тієї стадії божевілля, що почали заздалегідь перейменовувати ще не захоплене місто.
Вот сейчас мы продвигаемся стремительно по нынешним меркам, по меркам Донбасского фронта, Красноармейску, которую они Покровском называют. Вот, я ж надеюсь, мы, конечно, название Красноармейск вернем сразу, когда идем туда. Подчеркну для наших зрителей, Покровск не имеет никакого отношения. Это не историческое название, в отличие от Бахмута. Это выдуманное украинцами. Виглядало це максимально жалюгідно. Особливо з огляду на те, що після передислокації резервів фронт на Покровському напрямку, принаймні на деякий час, вдалося стабілізувати. І у пропагандистів зник залізний аргумент, яким вони крили буквально все. І говорять, а суд же так, як будто Москва вже пала і залишився тільки Магадан. Ми Покровськ скоро візьмемо. І це существенно. А те, що відбувається вокруг суджу, це неприємно. Так, це неприємно. А тепер, аби холопи не засмучувалися російським фейкометом, терміново довелось вигадувати якісь перемоги. Тон, як завжди, задав наш новий улюбленець. Великий полководець спіртназу Лохмат Сліва, відомий у народі як Апті Ослолюбімов. Ми являємося військом Ісуса, Бог велик, Аллаху Акбар. Звичайно, кадирівець Абтії раніше не балував своєю адекватністю, але коли він на тлі бойових дій у Курській області публічно заявляє про, увага, перемогу у спецоперації. Даним СВО ми вже виграли. Далі наша задача з вами – зробити все для того, щоб ми були одною сім'єю, готові до майбутнього визову. Хочеться звернутися безпосередньо до санітарів лікарні імені Кащенка. Панове! Вам за що гроші платять? Людина ж явно хвора. Лічитися треба. І тут важливо ось що. Трохи простіша публіка, слухаючи дичину, виригану з вуст цілісного генерала армії, думає, а ми-то чим гірші? Якщо навіть Ослолюбімов не соромиться так безбожно брехати і підставлятися, то чого іншим переживати? В результаті весь російський інформаційний простір заповнюється максимально убогими фейками. І щоб не бути голослівними, ми вам зараз цілий парад російської брехні покажемо. Так, з детом зґвалтований рептилоїдами Прокопенко, давай вже, починай. Российские удары возмездия по стратегической украинской инфраструктуре – это ответ на вторжение ВСУ в Курскую область, считают эксперты. Очевидно, что своими действиями Зеленский спровоцировал в незалежный очередной блокаут. Коротше, один із найпопулярніших кремлівських темників на сьогоднішній день – це нібито найпотужніша відповідь Росії за Курську область. Тупо всі пропагандісти повискують про страшні ракетні удари помсти і грізно трясуть кулачками. Ну а по всей Украине с воздуха на этой неделе был нанесен мощнейший массированный удар возмездия. Возмездие ясно за безжалостные обстрелы Белгорода и за то, что ВСУ творят в Курской области. Розрахована подібна риторика, знову ж таки, на тупих. Бо ж аналогічні ракетні удари Росія завдає з перших днів повномасштабного вторгнення. Давайте насладимся. Было запущено 50 ракет. Внимание, 50. Мы наносим удары по Украине. Посмотрите, впечатляет, впечатляет. Тобто нічого нового. Ні Путін, ні його генерали банально не можуть запропонувати. І це страшно засмучує кишенькових крикунів. Останнім реально доводиться імпровізувати. Адже холопам обов'язково треба показати якусь родзинку у вигляді відплати. Російські калібри б'ють по стратегічним цілям на Україні. Разрушены военные аэродромы. Нутіс, що кому не зрозуміло, всі українські військові аеродроми знищено. Ось вам доказ, згоріла сушка лежить. І все було б добре, проте заради ротової перемоги убогий канал РЕН-ТВ не посоромився показати свіже знищений літак. І це не складно довести. Згорівший в САКах Су-24. Взрив в передній частині корпуса. Це пост російського військора Романова після ракетних ударів по летовищу Саки у Криму. Подія відбувалася аж у 2022 році. А тепер давайте просто порівняємо фото, опубліковане російським військором, і кадр із сюжету РЕН-ТВ. Ну ось, ніколи такого не було. І знову. Федеральний канал танцює на кістках російських солдатів. Подумаєш, загинули льотчики. Подумаєш, техніка згоріла. Зато через два роки в ролі українців знову батьківщині допоможуть. Совсем просто дебіло закончене. Тобто неповага до своєї армії тупо зашкалює. Причому це далеко не поодинокий приклад. Буквально щодня путінські рубльові болванчики знущаються над своїми ж загиблими.
Це відео вже стало вірусним. На ньому унікальний український дрон буквально випалює посадку із росіянами. Очевидно, що вижити, коли все довкола горить, вкрай складно. І в нормальній країні журналісти розповіли б народу про проблему, опублікували б некрологи загиблих, висловили б співчуття близьким. Але це в нормальній країні, а в Росії, як відомо, свій шлях. І полягає він у безбожній брехні та убогих спробах видати свої втрати за втрати ворога. Втім, дивіться самі. В сети появилось эффектное видео применения ВСРФ дрона-огнемета в зоне СВО. Развитие дронов не стоит на месте. В зоне СВО уже применяются дроны, выполняющие функцию огнеметов. Тобто мало того, що знову на кістках у перил танцюють, то ще й розробку українських інженерів собі приписали. На опубликованной записи видно, как БПЛА подлетает к лесопосадке, в которой противник оборудовал себе позиции и начинает распылять воспламеняющуюся смесь. Данное зрелище чем-то напоминает луч лазера из фантастических боевиков, который выжигает все на своем пути. Ні сорому, ні самоповаги. І це м'яко кажучи. Ми вже збирались розбомбити убогих фейкометів різними фактами від українських військових, але потім вирішили, що набагато ефективніше використовувати прийом самовикриття. Адже від таких ганебних фейків часом стає соромно навіть окремим пропагандістам. Разошедшееся по сети видео с применением зажигательного беспилотника все-таки снято противником. Воспламенение термитной смеси производится электродетонатором. Сам боеприпас напоминает термитную шашку. Тобто забрехались в Росії настільки, що вже один одного доводиться викривати. Щоправда, з огляду на те, що глибинному народу все, як і раніше, подобається, особисто ми не сумніваємось, навіть такі зашкварені історії з самовикриттями на інформаційну політику в Росії ніяк не вплинуть. Та й перемоги, як ви розумієте, самі себе не вигадають. Тим більше в русском мірі дротові розгроми ворога – це буквально основа основ. І зараз ми вам покажемо ще один приклад. Наши силы обнаружили тыловые резервы противника к югу от Сум. Было решено дать им скопиться с целью нанесения максимально возможного урона. В районе 20.00 вражеская колонна, растянувшаяся к тому моменту на 600 метров, была подкараулена и разбита массированными ударами на марше. Протягом останнього місяця українська армія із завидною регулярністю накривала військові колони окупантів. Інтернет буквально забитий відеофактами, від яких у скрипоносців стається інсульт п'ятої точки. Вот она колонна. Обратно возвращаюсь, уже огня нет. Вот что осталось. Блін, пацанов, сколько пацанов. Ё-моё. Допускаємо, що і армії, і пропагандістам зверху у цій ситуації поставили завдання хоч тушкою, хоч кабанчиком організувати схожу відповідь. Але оскільки українські військові особливо шансів не давали, було вирішено відігратися на мирних жителях. Ось воно, свято у курятнику. Росіяни нібито фашистську колонну в Сумській області знищили. Только по предварительным подсчетам враг понес потери до роты живой силы, а также свыше 20 единиц техники. Цифры будут только расти. Ну что, как ощущения? Прокатились на сафари в Курскую область? И они там скакали, плескали в долоні, водили хороводы, хотя на перевірку информации достатньо было витратить всего 20 секунд. И зараз мы вам покажем цю начебто військову колонну. Ворог на своїх ресурсах поширює інформацію про нібито ліквідацію колони техніки, яка направлялась у Суджу. Однак на фото чітко видно, що вантажівки очікували на загрузку сої та стояли поблизу поля. Ну, звісно, влучить ескандером у зерновози фермерів – це ж неймовірна перемога. Але ж вони такими фейками передусім самих себе і власну армію приміжують. Згадайте, скільки криків було після Рильська. Не забудем, не пробачим, відповімо за пацанів. Так і хочеться уточнити, ну як у бої, що відповіли? В штанах у вас дечого нема, щоб сказати правду. Ну а українцям у світлі вище сказаного ми рекомендуємо завжди дотримуватись інформаційної гігієни. Адже якщо не всі, то значна частина російських перемог – це мильна бульбашка, луснути яку простіше простого. Достатньо лише перевіряти інформацію, перш ніж давати волю емоціям. Лише так ми не залишаємо російським пропагандистам жодного шансу.